Блин, знову. Розказуй. Тіло жінки років 40 померло 2 дні тому, однак не тут. За таких травм втрачають немало крові, а на землі ні краплі. І ще ось. Чисті. Підкинули її сюди. Від чого вона померла? Спочатку задушили, а потім порізали. Тут іще ось. Як бачите, ніс зрізали практично дощенту. Думаю, треба їй сказати, що з нашою роботою краще не снідати. Знайшли тіло? Я...
У цій частині кладовища ви часто буваєте? Ні, звісно. Це найдальша ділянка. Ну, підмітати всюди треба, а от я і підмітав. А тут вона лежить. Не пощастило мені. Точно вам, а не жертві? Та я про інше. За останній місяць третій труп знаходять тут. Третій? Ну так. Перший Іванович знайшов. Другий Кузьмін. Змінники мої. Ну, виходить, тепер моя черга. Третій. І ви ні разу не бачили, як їх сюди підкидають? Кладовище велике, а на зміні один сторож. То, може, треба в сторожці менше спати? Камери є? Так, одна на вході, але не працює вона. Валерій Єгорович, тут, виявляється, не вперше ж мура знаходять. Саме тому я і приїхав. А чому ми про це нічого не знали? Місцеві слідаки на себе брали. Думали, що розберуться. Не дуже це їм вдалося, судячи з усього. Так, тому тепер це наша справа. Всю інформацію привезуть в управління впродовж години. Тільки строчити свої звітики вміють. Так, Аркадій Терентьєв, співвласник ресторану «Червоне гостре». Знайшли в північній частині кладовища. Знято скальп, на животі порізи. Ангеліна Толмачова, ескортниця. Західна частина кладовища. Відрізані груди і схожі порізи на спині. Жесть. Сьогоднішній труп. Східна частина кладовища. Особу поки не встановлено. На кладовищі має бути ще одне тіло. А чому ти так думаєш? Це не просто порізи. Це слов'янські руни, давній алфавіт. Тепер Бог тебе полюбить, побачить, впізнає. Тепер Бог тебе впізнає? Трохи не так. Тепер Бог впізнає тебе і відчинить ворота в рай. Євангеліє від Матвія, розділ 3, вірш 24. Якщо слово пропущене, значить... Він уже убив. Але цитата не закінчена. Отже, в його планах щонайменше три жертви. А якщо він порахує, як окремі слова, сполучник «і» та прийменник «в», то всі п'ять. Дзвони кінологу. Знову на кладовище. Ну що, як успіхи? То ми тільки приїхали. Почніть з південної частини кладовища. Якщо труп є, він має бути там. Боря, допоможи Денису і зорієнтуй Адамовича, він уже під'їжджає. Угу. Думаю, з цих оповідань ти зрозумієш значно більше, ніж я. Знайшли? Так швидко? Так. На свіжій могилці лежав під вінками. Могли би краще сховати. Він їх і не ховає. Навпаки, виставляє на показ. А скільки трупів? Ну, Адамович ще не встиг оглянути, але каже, днів 10. Мені треба оглянути тіло. Ні, почекай. Там криміналісти працюють. Я сфоткав порізи. Начебто схожі.
На жаль, я була права. Спочатку всі жертви були задушені, потім позбавлені чужорідних частин тіла. Тобто? Ну, всього штучного. Отут знято скальп. За життя він пересадив собі волосся. Тут був силікон, тут штучне коліно, а оця... Зробила пластику носа. Точно. Ботокса нагадує, так? Нагадує. Але ж він сидить. Боря, збирайся. Поїхали в гості до Ботокса. Так він же сидить. Сенс до нього їхати. А хто такий Ботокс? Та був тут 5 років тому. Один маніяк людей душив, а потім різав. І от теж усякі малюнки на тілах залишав. А де можна на них поглянути? В архів заглянь. Валерій Степанович Сліпцов. Він же Ботокс. Так, сидів у нас такий. Тобто сидів? Він збожеволів. Камеру свою лайном обмазував. Так. 4 місяці тому його перевели в психіатричну лікарню. Сліпцов. Так, був у нас такий пацієнт. Його виписали 3 місяці тому. Тобто? Він був при смерті, відпустили його до родичів. Що ви верзете? Це ж маніяк. Товариші слідчі, попрошу не підвищувати на мене голос. Рішення приймала не я, а попередній завідувач. Я можу з ним поговорити? Він на пенсії. Кажуть, поїхав на південь. Ви самі вже тут збожеволіли. Просто чудово. Ми їх ловимо, а вони відпускають. Здивований? Ні, ну. Одна річ, коли вони дрібного баригу відпускають, а зовсім інша, коли серійного маньяка, який 20 людей убив. За ним точно хтось стоїть. Так. Угу. Знайшли один зі схронів Ботокса. Може, він іще там? Їдьмо. Ну, привіт, Ботокс. Давно не бачились. Є сигарета? Я вже рік як кинув. Що там? А, помер своєю смертю кілька днів тому, але після цього хтось розрізав йому груди і витягнув серце. Може, своєрідний акт помсти? А відбитки? Стерильно. Хтось гарненько за собою прибрав.
Що там? Зробив шунтування серця в приватній клініці 2 місяці тому. Та це ж дофіга бабла. І як він міг так швидко відновитися, щоб знову взятися за старе? Може, він взяв когось у підмайстри? Так. Максиме, я тут дивлюся фотографії зі справи Ботокса. Говори. Я думаю, що злочини 5-річної давності і теперішні скоїли різні люди. А чому? Хоча Ботокс також вирізав руни, та в нього виходили абсолютно не пов'язані між собою слова. Непереконливо. Поки сидів, міг переосмислити свій підхід. Або це наслідувач. Вони завжди роблять щось по-своєму. Навмисне. Тому що понад усе вони бояться... Залишитись непоміченими. Так, і тому стараються виділитись. Думаєш, ця цитата є його фішка? Упевнена. Послухай, Холод, ну тут все так, як я й казав. Помер 2 дні тому, після інсульту, а вилучення серця сталося... 12 годин тому. Щось іще? Так. На внутрішній частині стегна Ботокса вирізано руну. Точно така ж, як і у тих 4. Сфотографую і відправ Косовича. Так, добре. Чесно кажучи, я не знаю, хто гірший. Маніяк чи той, хто його відпускає? Ну окей. Перший, ну, він просто хворий, так. Ну, другий же, ну... Ти сам знаєш, як це все працює. Так, добре, все, треба заспокоїтися. Ми ж у божевільню йдемо, а треба хоча б удати, що ми нормальні. Мало того, що ви приїжджаєте без дзвінка, то ще й не даєте мені працювати. Зате через вас у нас роботи по горло. 5 трупів ви будете ще. Нам потрібен список всіх, хто контактував зі Сліпцовим. І записи з камер. А ви коли вперше приїжджали, ви могли про це попросити? У мене купа роботи. Ідіть самі, або я зараз викличу охорону. Таку посаду, як ваша, люди з вулиці не отримують. Ви про що? Про перевірки, які почнуться сьогодні ж. Нагадаю, з цього закладу вийшов серійний вбивця. Заспокойтесь. Зараз вам усе нададуть. Який у Ботокса був зріст? Десь із метр, 1.65 м. Отже, в цього десь 1.80 м. Наша няня, Дар'я Сергіївна, працювала, коли виписали Сліпцова. А ви знаєте, хто цей чоловік? Його син. Хіба у нього були діти? Ні жінки, ні дітей, взагалі нікого. Ну, може, ви щось запам'ятали? Якісь особливі прикмети? Він заїка, коси зі шрамами? Ну, це було Бог знає коли. Пам'ятаю тільки, він був дуже вічливий. Просто як мій Миколка. А це хто? Онук мій. А як Ботокс тут поводився? Хто? Ну, Сліпцов, пацієнт ваш. Лайном тут все не обмазував? Та що ви? Тихий він був, зовсім непримітний. Ти подивись, як на нього тут лікування подіяло. Одразу тишком стало. Що далі? Треба збагнути, як він вибирав жертву. Може, спільний хірург? Ні, різні, я перевіряв. Але в жертв точно було щось спільне. Поговоримо з їхнім оточенням. Почнемо з Терентьєва. Це котрому скальп зняли. Його ресторан якраз недалеко. Заодно і перекусимо, а зранку нічого не їв. Добрий вечір. Скажіть, ви знаєте цю людину? А вже ж, це наш співзасновник. Ви знайшли його вбивцю? А можна, будь ласка, меню? Прошу. А, дякую. Розкажіть про нього. Він був чоловіком добрим, неконфліктним.
З працівниками завжди добре обходився. А у вас паста з м'ясом чи... А оцих людей ви знаєте? Ні. Угу. Мені, будь ласка, карбонару. Окей. Може, вони до вас в ресторан заходили? Та ні, не пам'ятаю таких. Я буду ось за цим столиком. Завтра в тюрму поїдеш. На що? Треба знайти телефон, яким Ботокс скористувався. Ну, гаразд. Тоді до завтра. У мене якраз те, що накльовується сьогодні. Після смерті шефа тут багато що змінилося? Не особливо. Контролювати тільки стали жорсткіше. Що саме? Та все. Тепер навіть 50 грамів по-тихому не зілляєш. А, ти про це? Ну то звільнися, якщо не подобається. Не можу. Збираю на свій ресторан. На пенсії відкриєш? Ну, взагалі-то в мене був ресторан. Ну як, бар. А якщо чесно, гадючник. Щоправда, в Мексиці. О, нічого собі тебе занесло. На батьківщину картелю. Любов не до наркотиків. А чого вернувся? З любові розсталися. Гадючник мій спалили. Так і опинився тут. Заробляю, як можу. Ну і жду дорогу мені людину. Гаразд, мені пора. Ну, решти не треба. На гадючник. Дякую. Не можу повірити, що Ангеліну вбили. Їй справді цицьки вирізали? Так. Кошмар. Де ви з нею познайомилися? Та тут же. У гуртожитку. Ти теж ескортниця? Яка я вам ескортниця? Рито, давай зекономимо час. Ти ж хочеш помогти мені знайти вбивцю твоєї подруги? Так. Ну тоді розповідай, з ким ви працювали? З бізнесменами? Так. Іноді з політиками. Де ви з ними знайомилися? Зазвичай у Червоному і Гострому. Це на розі Андріївської і Тепличної? Так. Коли Ангеліна пропала, ми саме там були.
Просто я пішла раніше, а вона лишилася із клієнтами. З якими клієнтами? Я їх уперше у житті бачила, чесне слово. Впізнати їх зможеш? Так, напевно. Як доїхали вчора? Нормально. Ти точно не знаєш її? Я ж сказав, що ні. А мені сказали, що вона тут часто бувала. Не бачив таких. Хоча, точно, це ж проститутка місцева. Просто для мене вони всі на одне лице. Це Ангеліна Толмачова. 2 тижні тому вона тут сиділа з якимись клієнтами. Мені треба знати, з ким саме. Можемо по камерах подивитись? Ходімо. Ходімо. Охорона зараз на обіді. Так. Холод, ми знайшли телефон Ботокса. В ньому тільки 4 виклики на 1 номер. Швидко вирахуємо. Алло? Холод? Прокинувся. Ти що коїш? Подумай. То це був ти? Ну, нарешті дійшло. Паскуда. Оцим я цицьки ті шльондрі вирізав. А оцим ніс. Тобі яким? Чого ти мовчиш, наче язика немає? Хоча у тебе справді його скоро не буде. Ти, напевно, в курсі, що я вирізаю цитату на тілах. У мене лишилося всього 5 слів. І відчинять ворота в рай. Тобі яке? Умов. Всі 5 на тобі виріжу. Ти можеш швидше? Що сталося? Та Макс кудись пропав. Максим тут? Не може додзвонитися. Самі шукаємо. Я проаналізувала руни на тілах жертв ботокса 5-річної давності. 3 із них убив не він. Тобто не він? Порізи були схожі. І це пояснює, чому експертиза підшила ці злочини до спільної справи Ботокса. Але в нього були просто слова, без релігійного підтексту. Хочеш сказати, вже тоді був наслідувач? Швидше за все. Знайшов? Вулиця Андріївська, ресторан «Червоний гостре». Ми ж вчора там були. Ресторан «Червоний гостре»? Управління спецрозслідувань. У вас має бути наш слідчий Максим Холод. Так, є. А можу я з ним поговорити? А ні, він уже пішов. 5 хвилин як. Відбій, все в порядку. Він, видно, знову забухав. Я в себе.
Будеш? Хоча чого я питаю? А вже ж ти будеш. Тільки тепер і я з тобою вип'ю. Тебе знайдуть. Можливо. Але це не важливо. Головне, що я продовжив справу свого вчителя. Ага. Закінчиш, як він. Я так не думаю. Тобі вдалося спіймати мого вчителя. А я виявився розумнішим. І спіймав тебе. Я знав, що рано чи пізно ти прийдеш в ресторан винюхувати. Я навіть учителя викупив, тільки щоб з тобою пограти. Ну, якщо вже ти про нього згадав, він сказав, що три вбивства були не його. Він помітив мене. Він казав, що це справа рук якогось гопника з заточкою. Він відмазувався від тих трупів, як міг. Заткнись! Коль, не зайнятий? Ну, відносно. Чудово. Перевіримо швиденько телефон Ботокса. Чи я дарма по нього в тюрму їздив? Там лише кілька дзвінків. Вони всі вимкнені. А, хоча, почекай. Один у мережі. А пробий розташування. Ресторан червоний і гостре. Там же холод. Був. Зазвичай я розписую своїх жертв уже після смерті. Це не так цікаво, зате дуже зручно. Однак з тобою я проекспериментую. Стояти! Навіщо? Значить, ти так нічого і не зрозумів. Ну, то поясни. Нащо ти їх убив? Бог створив людину такою, якою вона є. Тому неприйняття себе, бажання змінити своє тіло – це гріх. Виходить, я не убивав, не рятував цих людей. Ти хворий. А ти сліпий. Світ нав'язує нам стандарти краси. Однак насправді кожна людина сама собою вже красива. Треба просто заглянути в себе і прийняти. Ясно. Ти заглянув у себе і побачив, що ти нікчемний хворий виродок. І змирився з цим. А міг би просто з речами прийти в найближчу дурку і все. До речі, тут я бачу не всі мої добрі справи. Була ще дівчинка років 13. Пам'ятаю, вона любила танці. Але батьки не підтримували її. І бідолашка думала про суїцид. Що? Чиста невинна. Та якби я не вбив її, вона б скоїла гріх і опинилася в пеклі. Хоча її батько і так перетворив її життя на пекло. Вона годинами мені про це розказувала і ніяк не могла заспокоїти. Досить. Холод, про що це він? Обряд очищення ми провели на річці. Як же її звали? Не називай її ім'я. Поліна. Холод, заспокойся! Холод, заспокойся! Холод, заспокойся! Холод! Через тебе він у комі. Слідство продовжувати неможливо. Так, тебе усунено. Ігоровичу. Я сказав усунено! Пістолет і посвідчення на стіл! Валерію Єгоровичу, підозрюваний зіграв на почуттях Максима. Олександру, не треба його захищати.
холод перевищив свої повноваження. І це не вперше. Віддуватися знову мені. Хто? Це я. Нема нікого. Дзвонив Максиму? Не відповідає. А ти? Заїжджала, не відчинив. Думаю, ми повинні обшукати квартиру бармена. Нащо? Може, ми щось знайдемо. Треба помогти Максиму. Саш, ми вже все перевірили. Нічого там нема. Гаразд. Романе Адамовичу, у мене до вас питаннячко нестандартне. Ну, питайте. Я давно намагаюся збагнути. Як ви визначаєте, скільки часу минуло після смерті? О. Це, напевно, дуже складно. Слухайте, ну і питання у вас. Двома словами так і не поясниш. А вам це взагалі навіщо? А, та так, для загального розвитку. Ну, якщо ви спитали, дивіться, тут загалом надто багато різних факторів. Має значення і температура тіла, і стан очного яблука, і інші фактори мають значення. Зараз буду. Вибачте, Борис щось хоче. Ми потім неодмінно договоримо. Угу. Загалом ти права. Холоду треба помогти. Як дізнався, що я тут? Актриса з тебе так собі. Так, і перед Адамовичем доведеться вибачитись. Я не могла по-іншому. Що шукаємо? Поки не знаю. Що там? Вирізки з газет про Максима. Шукаємо далі. Борисе, скільки тривали пошуки Поліни? Декілька місяців. І що, вам так нічого і не вдалося знайти? Тільки є рюкзак на березі, там були якісь її особисті речі, прощальна записка, а, і мобільний з річки виловили. От, напевно, і все. А ви не розглядали версію, що вона з кимось утекла? Та ми всі можливі версії опрацьовували, і цю також. Причому цю ми опрацьовували за австрійською технологією. Там як робиться? Ми дослідили її соцмережі, а потім створили сторінку від імені її вигаданого ровесника. Ну, там гарні фотки залили, інтереси вписали, щоб він їй точно сподобався. От, зазвичай така наживка спрацьовує, і дівчинка, яка втекла з дому, приходить на побачення. Ну, їй же хочеться уваги. А там її вже чекає поліція, родичі. Ну, з Поліною в нас так не вийшло. Вона і повідомлення наші не читала. Може, слід було створити фейкову сторінку дорослого чоловіка? Чому саме дорослого? Ну, це як варіант.
Послухай, цей виродок серйозно дбав про своє здоров'я. Дивись, тут аналізи на кожен його пчих. А це саме те, що треба. Дай мені спокій. Нам треба поговорити. Я не піду, поки ти мені не відчиниш. Я б зробив тобі кави, але її нема. Є віскі. Це я знайшла вдома у наслідувача. Він не вбивав твою доньку. Він дізнався про тебе тільки тоді, коли ти спіймав Ботокса. Що це доводить? Коли пропала Поліна, він цілий місяць був у лікарні на обстеженні. В іншому місті. У нас є щоденник Поліни. Це не просто казки. Це її життя. Я думаю, ми зможемо розібратися, що з нею тоді сталося.